Сьогодні в столиці Хорватії, Загребі, країні, яка відіграла надзвичайно важливу роль в захисті суверенітету, територіальної цілісності, незалежності нашої держави, на запрошення прем'єр-міністра Андрія Пленковича, великого друга України, проводиться саміт, засідання найбільшої європейської партії, Європейської народної партії. І звичайно, що Європейська солідарність, як член родини Європейської народної партії, сьогодні тут присутня. Сьогодні відбудеться урочиста подія. Я сподіваюся, що через декілька годин буде обрано зараз президента Європейської ради Дональда Туска, також великого друга України, буде обрано президентом Європейської народної партії. І на сьогоднішній день місія, яка є в Європейській солідарності, моя місія як голови партії, полягає в тому, щоб виконати декілька завдань. Завдання перше – зберегти Україну високо в порядку денному Європи, в порядку денному Європейської народної партії. Позиція друга – це є те, щоб ми сьогодні забезпечили прийняття вже менше ніж через місяць, 12 грудня, Рада Європейського Союзу буде розглядати питання продовження санкцій проти Російської Федерації в зв'язку з невиконанням і неімплементацією Мінських угод. І сьогодні дуже важливо, щоб санкції були збережені, і збережена була та солідарність світова, європейська з Україною, для того, щоб країна не залишилась сам на сам з агресором. І третя позиція, бо Європейська народна партія дуже яскраво представлена в керівництві Євросоюзу і в Єврокомісії, і в Європарламенті, зберегти, щоб Україна продовжувала реформи, продовжувала свій рух до Європейського Союзу, продовжувала свій рух до Євроатлантичної, до НАТО. І це є програмні положення нашої партії. З нами найбільша партія Європи. Дякую Європі, дякую Європейській народній партії.